Вибухотехніки поліції на Сумщині виявляють та знешкоджують боєприпаси армії РФ. До поліції надійшло повідомлення від громадян, що в лісосмузі знаходиться вибухонебезпечний предмет. Одна з мобільних груп відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області прибула на місце. Обстежила зарослу лісом ділянку у Сумському районі та виявила загублений танковий снаряд російських окупантів. Неподалік міста Суми, зовсім близько, в лісосмузі, виявили танковий снаряд 125-2-мм разом з вибухником. Група спеціалістів вибухотехніків негайно приїхала на місце події, пройшла, прочистила територію місцевості, де виявила даний снаряд. В подальшому цей предмет буде вивезений на підривний майданчик, де буде негайно знищений. Територія області щодня підпадає під обстріли росіян. Тому різного роду боєприпаси люди знаходять і ще довго будуть знаходити. Поліція наполягає. До таких знахідок навіть близько не підходити. Одразу повідомити про знахідку місцеву владу, поліцію або військових.